Вітаю! Як завжди, у цій порі є бути опозиція в студії Юрій Борщ. У вересні-жовтні відбувався громадські активісти, перевірили трасу державного та місцевого значення в різних районах Харківської області після ремонтів минулого і цього року. Та знайшли численні порушення. Детальніше про це нам розкаже експерт громадської організації «Чугуївська правозахисна група» Павло Іванін. Пане Павло, вітаю вас в нашій студії. Громадський моніторинг доріг за підтримки відбувався за підтримки програми розвитку ООН в Україні. І ваша громадська організація була виконавцем, наскільки мені відомо. Що включав в себе цей моніторинг? Моніторинг включав, по-перше, ми проаналізували закупівлі по ремонту доріг з серпня 2016 року по серпень 2018 року. Всього 115 закупівель. Крім того, в нас значною частиною проєкту був візуальний моніторинг ремонту доріг, під час якого ми проїхали 38 доріг, 7 доріг державного значення, 31 дорога місцевого значення. Загалом проїхали під час моніторингу 6 тисяч кілометрів. І завершальною стадією було співпраця з замовниками ремонтів доріг, державним підприємством дороги Харківщини та службою автомобільних доріг Харківської області. Два замовника виконували ці роботи? Так. Два замовника. Яким чином, ви кажете, візуальний моніторинг? Це просто ви оглянули? Чи були експерти, які, можливо, вимірювали товщину асфальтового покриття? Ну, асфальтне покриття візуально виміряти неможливо, але під час здачі робіт відбиралися крени і потім аналізувалися в лабораторіях. Це коли підрядник здавав заявнику ремонт доріг. Ми візуально обстежували за методологією зі спеціалістами пошкодження, які ми там виявили, і потім і вимірювали фактичний об'єм робіт, який був виконаний. Підрядники ми визначили, хто? А замовниками виступали там органи місцевого, ну, тобто… Ні, це і були замовники. Це державне підприємство доріг Харківщини та служба автомобільних доріг Харківської області. А підрядниками? Підрядники – це ряд приватних підприємств. Ну, є ще Харківоблавтодор, який не приватне підприємство. Але це приватні підприємства, які вигравали тендери та проводили ремонти. А загалом, скільки підрядників, якщо є точна цифра, можна точно, якщо… Ну, близько 15-16. 15-16. Ну, є прибатки. Більш крупні, є більш маленькі. Відбувалося через систему Прозоро? Це… Так, через систему через Прозоро. 38 доріг, 6 тисяч кілометрів ви за 2 місяці встигли оглянути. Які найчастіші порушення ви змогли зафіксувати? Найчастіше порушення… Це, ну, на роботах цього року, це відкриті отвори після забору кранів, коли відбирали пробу на аналіз по товщині асфальту, оцей отвор не закритий. Це найбільш розповсюджене порушення по ремонтам цього року. А загалом за 2 роки найбільш розповсюдженим недоліком є занижене узбіччя, які, в принципі, при ремонті доріг зараз найбільшу увагу приділяють ремонту самого доріжного полотна, а узбіччя – вже питання трохи другорядне. Але коли узбіччя дуже занижене, то під час того, як машини з'їжджають, то відбувається руйнування кромки. Тобто занижене узбіччя, товщина асфальтопокриття, вона повинна бути рівномірною по всьому дорожньому полотні. А якщо, що це мається на увазі, занижене узбіччя? Там менше йде вже асфальту, так? Ні, от асфальт закінчується і починається узбіччя. І там грунтовка. Воно повинно бути на одному рівні, щоб машина була з'їхати. Дуже часто зустрічається ситуація, коли асфальт сантиметрів на 10-20 вище, ніж грунт, який лежить рядом. І машина не може з'їхати нормально. І під час чого руйнується сам асфальт. Ви сказали те, що були лабораторні дослідження керну. Взагалом, за нормативами, скільки повинно бути сантиметрів асфальтового покриття і скільки виявили недостачу? Це в залежності від технічного завдання. Ну, от, наприклад, якийсь приклад можна привести. Скільки от завдання було, наприклад, 15 сантиметрів асфальту, а виявили там 5 або 7? Ні, такого ніде не було, бо це проводить, відбір проводить замовник. Якщо таке буде така ситуація, то він просто не прийме роботи. І підрядники це знають, і таких недоліків, ну, в принципі, не буває. Ну, основний недолік – це занижене узбіччя. Занижене узбіччя. Яка технологія, ви якось моніторили технології будівництва доріг сьогодні на Харківщині?
Вони відповідають, наприклад, європейським стандартам? І за якими технологіями відбувається сьогодні? Ну, технології більш-менш усталені у нас, і вони відповідають всім нашим вітчизняним, там, напевно, європейським стандартам. Угу. У вас, мабуть, створився за час вашого такої подорожі дорогами Харківщини певний такий рейтинг, да? Так. Нових доріг, які найгірші, які є найкращі. Давайте ми називемо, хай глядачі знають героїв обличчя, які нові старі дороги є найгіршими сьогодні? В яких напрямках, в яких районах Харківської області? Ну, по моїй суб'єктивній думці, найгірша дорога – це Багадухів-Валкіна-Водолага на ділянці від Багадуха-Водовалок. Там це скільки кілометрів? Це 49 кілометрів. Там ремонт був окремими ділянками. Одна ділянка на виїзді з Валок, інша з Багадухова. І оці ділянки, вони відремонтовані, все нормально. Але сама дорога не проїзна, і ми ці 49 кілометрів проїжджали більш 3 годин. І це був 49 такий... кілометрів, 3 години. Це так. Після ремонту. Це... Ні. Я тут уточню, ремонт був окремими ділянками. Як завжди, частково. Це такі лотками. Там латка, там латками. Латка, це повна дорога, умовно кажучи, дорога ремонтується повністю довжиною 1 кілометр. Угу. А далі йде на відремонтована ділянка. А чому так відбувалося? Чому такі технічні завдання ставив замовник перед підрядником? Ну, чи це не вистачає грошей? Хто визначав? Ну, це ж гроші, наскільки я розумію, витрачені на повітря. Тому що через рік треба це заново це переробити. Ну, заново ні. Я сподіваюся, що вони будуть далі робити цю дорогу. Ну, технічні завдання. Найбільш розповсюджена ситуація була в ремонті доріг місцевого значення. Коли... Замовник, він визначав найбільш критичні ділянки на дорозі і давав завдання їх поремонтувати. І здавалося, що і тепер на більшості доріг, після того, як вони були відремонтовані, на них можна їздити. Хоча більша частина полотна, вона стара. Сама ця дорога Багадухів-Валкіна-Водолага, вона, в принципі, не проїзна, хоча її почали з двох сторін будувати. Ну, грошей на всю, напевно, не вистачило, та й це великий об'єм робіт. Ну, дивіться, те, що почитав в інтернеті, таку пальму першості за версією громадських перевіряльників отримала дорога ще Дергачі-П'ятихатки. Так. Відремонтовано у 2018 році, підрядник товариства з обмеженою відповідальністю будівельна компанія «Будресурс». За оцінкою експертів, тобто вас, це приклад дороги, яка не пережила рік експлуатації та повністю вийшла з ладу. Чому так відбулося? Так, ця дорога ремонтувалася в 2017 році. І Рік тому, да, так. Проблема в тому, що, можливо, вона була відремонтована за всіми стандартами. Але біля неї розташований асфальтобетонний завод, з якого асфальтобетон возили на ремонт дороги Харків-Охтирка. І а так як ця дорога місцевого значення, навіть якщо дороги місцевого значення діляться на обласні та районні, це дорога районного значення. І вона була не зарахована на таку інтенсивну експлуатацію. За документом, вартість договору щодо поточного середнього ремонту цієї дороги складає майже 30 мільйонів гривень. Тобто так. 30 мільйонів гривень – це гроші, які витрачені… Менше там було. Там була ситуація ремонту спочатку був розрахований на 17-18 рік, але спочатку 18-го року дороги місцевого значення передали від служби автомобільних доріг до облдержадміністрації, яка зараз їх ремонтує за допомогою державного підприємства «Дорог Харківщини». І частини договорів, які в 2017 році не встигли виконати, вони розірвані. Тому там менше трошки відремонтували, там десь 18 мільйонів. 18 мільйонів гривень. Добре. Але все ж таки це гроші. Це так. Така значна сума. І наскільки мені відомо, щодо цієї дороги порушено кримінальне провадження. Так. Взагалом, за результатами вашого моніторингу, ви якісь інформацію подавали там правоохоронним органам? Ми подавали свої висновки правоохоронним органам, але це великий технічний об'єм інформації, який вони повинні опрацювати. Ну, це не та ситуація, коли можна швидко щось... вирішити. Ну, на вашу думку, чому от така недбалість підрядників, чому таке відбувається? Чому заниження узбіччя? Чому не вистачає там, можливо, може, покриття асфальтового? Це корупція? Чи це ознаки корупції? Чи це просто недбалість будівельників? Я б не сказав, проблема в тому... Це ж, розумієте, чому таке питання? Дивіться, підрядники відбирали за допомогою системи ProZorro, яка начебто прозоро говорить про те, що підрядник повинен бути відповідальним
відповідати всім вимогам. І тоді у мене, як там громадянина та платника податків, виникає запитання, може ця система неефективно працює, якщо ми обираємо таких підрядників, і дорога після їх ремонту, вона не переживає і року? Ні, тут проблема трошки в іншому. Ситуація в тому, що останні роки дороги інтенсивно ремонтуються. Такої кількості ремонтів не було вже багато років. От, наприклад, у 2017 році були відремонтовані приблизно 116 кілометрів доріг державного значення в області та 15 кілометрів доріг місцевого значення. У 2018 році вже відремонтовано 202 кілометри доріг державного значення та 52 кілометри місцевого значення. А до такого об'єму робіт просто були не готові підрядники. І в інших областях, я спілкуюся з колегами, хто займався цим проєктом в інших областях, вони кажуть, що є проблема, що замовники не можуть забезпечити виконання робіт, бо нема підрядників фізично. Це велика кількість техніки, її треба закупати нову, бо стара вже... Дивіться, ці питання, які опікуються дорогами, від Автодору передані до Харківської обласної державної адміністрації. Що стосується державних доріг місцевого значення. Місцеве значення доріг – це дуже важливо, тому що це комунікація з обласним центром. Тобто увагу приділяла завжди дорогам державного значення, а на місцях вони руйнувалися, дійшло до того, що до деяких районних центрів неможливо доїхати, перевізники навіть відмовлялися їхати в деякі окремі села. Загалом, яка якість ремонтів доріг місцевого значення, за вашим підсумком, таким загальним підсумком, і де ситуація така кричуща, і де б, може, були рекомендації навіть до облдержадміністрації, що наступного року, будь ласка, треба зробити ділянку, іншу ділянку, яка потребує ремонту? Ситуація в тому, що найбільш такі ділянки, які потрібно відремонтувати, ми надавали свої пропозиції. Є, наприклад, дорога в Золочівському районі добре відремонтована, Фартушне, Цапівка, Горинівка, але вона проходить через три села і все. Виїхати на неї з Золочева майже неможливо. Є гарна дорога, доїхати до неї неможливо. Так, неможливо. А з іншого боку, з Горинівки до Вільшан виїхати теж неможливо. І питання постає в тому, що її зробили, і напевно це правильно, бо дорога добра, і вона прожила рік майже без ушкоджень, але ефективність її експлуатації виникає питання в цьому. Дивіться, ми говоримо про рік, а загалом по нормативам, скільки дорога після капітального ремонту, після будівництва повинна без ремонту функціонувати? У нас за ці роки не було жодного капітального ремонту. Всі переходять по стандарту середньопоточний ремонт. Там гарантійний термін на дорожнє полотно 3 роки. Три роки, так. Ну, так уж небагато. А коли, за вашу думку, якщо так пофілософствувати, так поміркувати, помріяти навіть, коли ми відійдемо від такої політики будування, таких от поточних ремонтів до капітальних ремонтів взагалі такого будівництва, широкомасштабного будівництва? Це, може, перша ластівка того, що за ці роки дуже було багато зроблено поточних ремонтів, але коли все ж таки ми будемо їздити гарними дорогами, не частками, не латками, не ділянками, а щоб загалом взяли дорогу на Харків, Балаклія і ще щось інше, і відремонтували її повністю? Повністю зараз ремонтується дорога державного значення, наприклад, та ж Харків-Ахтека, Чугуїв-Мілове, але це досить коштовна річ. Наприклад, дорога Чугуїв-Мілове, вона ремонтується 17-18 і буде ремонтуватися 19 рік, і загальний коштовність ремонту 1 126 000 000. Це на 90 кілометрів. Я розумію, а це ж все одно це повинно робити. Скільки б це не коштувало, але це наше життя і це наша мала батьківщина. У 2019 році почнеться глобальний ремонт дороги Харків-Лозова-Павлоград. Про це повідомила голова Харківської обласної державної адміністрації Юлія Світлична в ході сесії Харківської обласної ради. Перевіряти цю дорогу ви будете вже? Вона частково ремонтувалася і в цьому році окремими ділянками. І в наступному році, коли будуть показники, ми також її проїдемо. Визначимо. Оцей проєкт, який по моніторингу за підтримку програми розвитку ООН в Україні, він вперше стартував в цьому році? Так, вперше в цьому році. Це пробний такий варіант. Ви казали, що і в інших областях є. Це загалом по всій державі? Це 12 областей. 12 областей. Яким чином, тобто це в цьому році, наскільки цей проєкт буде продовжений у часі?
А наразі я цього не можу сказати. Це буде залежати від того, як ефективно він в принципі виконається по всій Україні. Які будуть досягнення, які... Ну, 12 вже... областей, серед 12 областей. Харківщина на якому місці по результатам ремонту доріг? Точно я всі моменти не знаю, бо я не знайомився з цими звітами, але на мою думку на першому. Тобто по якості? Чи по, тому, що... і по якості, і по кількості. І по кількості. Дивіться, якщо ми говоримо, це певне, те, що ви робили, це певним чином громадський моніторинг тих робіт, яка виконує держава через підрядників. Якщо говорити про жителів міст, селищ, сіл, якщо громадяни бачать, що дорога там не виконується, або дорога в якомусь жахливому стані, чи є якась, можливо, гаряча лінія, до кого може звертатися з питаннями щодо будівництва, дорожнього будівництва? Якщо вони бачать, що йде ремонт дороги і під час цього ремонту якась проблема виникла, то вони можуть звернутися по місцевим дорогам до державного підприємства дорог Харківщини, а для доріг державного значення – до служби автомобільних доріг Харківської області. Ваша організація, яким чином, може допомагати в цих питаннях, якщо до вас безпосередньо будуть звертатися громадяни? Ми, як громадська організація, можемо тільки допомогти спрямувати це питання і якось його пролобіювати. Ну, це теж буде теж дуже-дуже багато такі дуже серйозна робота. Яким чином відбувалася ваша співпраця, скажімо так, з Харківською обласною адміністрацією, з підрядниками, замовниками? Чи був супротив вашій роботі? Чи яким чином це було? Тобто я розумію, що не, ну, якщо ви говорите, що ця дорога в жахливому стані, і не, це неприємна інформація, яку не хоче чути чиновник. Ну, з замовниками в нас була дуже конструктивна співпраця, ми їм надали свої результати, зустрілися з ними, з частиною вони погодилися питань, з частиною – ні. Ну, але це є питання, які досить спірні були, тут я згоден. Частина недоліків, які були дрібні, вже усунута було, інша частина буде усуватися навесні, бо зараз неможливо по стану погоди. В наступному році ви ще не знаєте, чи буде проєкт продовжений, чи ні? Ні, не знаю. Не знаєте. Ну, добре, дякую за те, що ви завітали до нашої студії, розповіли про те, що все ж таки відбувається громадський контроль за діяльністю чиновників, за витрачанням державних коштів з наших бюджетів. У нас в гостях був експерт громадської організації «Чугуївська правозахисна група» Павло Іванін. Ми сьогодні розмовляли про моніторинг, який була здійснена ця організація дорожнього будівництва на Харківщині. До побачення, до наступних зустрічей. Побачення.